здавалося б, черги – це пережиток радянських часів. А ні, вони ніяк не зникнуть із життя українців. Вітаю! В ефірі «Книга скарг». І сьогодні ми спробуємо розібратись, чому у Хмельницькому міському відділі управління Державної міграційної служби у Хмельницькій області вранці довжелезні черги. Тиняння за паспортом. Спочатку талон, потім прийом. Поки Україна крокує назустріч Європі та очікує на безвізовий режим, під Хмельницьким міським відділом управління Державної міграційної служби, що на Пушкіна 15, з самого ранку мерзнуть люди у черзі. А все заради талону в терміналі. Без цього маленького клаптику паперу вони не зможуть потрапити на прийом до спеціаліста, щоби подати документи на виготовлення закордонного паспорту чи ID-картки. Рівно о 9:00 вхідні двері паспортного столу відчиняються, і черга переміщається всередину, поближче до терміналу з талонами. Зараз ми поцікавимося, чому в коридорі Хмельницького міського відділу управління Державної міграційної служби у Хмельницькій області утворилась така черга. Чому ви тут? Дитині 16 років виповнилося і беремо талончик, щоб отримати паспорт. А як рано ви прийшли, щоб ось одної з чоловік, взяти? Чоловік чергував з 7 ранку. Да. І взяли на потрібний вам час? Да, да. Чому я прийшла моїй дитині 16 років? І за талончиком? Так само, вже другий день прийшла. Так само рано займаю чергу, стою, чекаю до терміналу, чи буде талончик, чи не буде, на котру годину. А ви о котрій ранку прийшли сьогодні? Ну, було десь без 15:08. І я от вже от передо мною. А ви які? Ну, десь, от, якщо чоловік 17, він впереді, то я вже десь 20-та. Та сама ситуація. Ага. То саме 16 років дитині, третій день ходжу вже. І не можете взяти талончик? Не можу. І стоїмо, мерзнемо, зима на вулиці. Не пускають. Взагалі кажуть, що в 8 годин термінал працює, ну з 9 відкривають. Ми стоїмо мерзнемо. В общем, плохо зроблено. Ну, не знаю. Бо як, скільки сьогодні буде талончиків? Бо не кожен день одинаково кількість. Деякі дні менше талонів, а деякі більше. А чому ви тут стоїте в черзі? Як чому? Беру за талонами. Талон куди? На отримання паспорта за грант. Як рано ви прийшли? Ну, я прийшов десь 8 годин. 8 годин. Багато було вже людей? Так, да, було багато. Угу. Ви займали якусь чергу чи записували список? Ні, за чергу займали, живу. Ага. А який ви по рахунку? Ну, 17-й десь. Я вам хочу сказати, що десь півроку назад цей автомат робив круглі сутки, в смислі робочу зміну. Ага. От, я собі прийшов, спокійно взяв і пішов, ніякої черги, нічого не було. Ага. А зараз, от бачите, зробили, що людям треба чим раніше встати, чим більше постояти. І вистоїш, і не знаєш, чи ти візьмеш, чи ні той талончик. От вівторок я була, 30 чоловік було, я не взяла талончика. Тоже. Тобто, не для людей. Фактично два рази на рік, це тоді, коли іде літня пора, час відпусток, ну і звичайно, коли йде зимова пора, час поїздок за кордон на новорічні свята. Ось це, напевне, іде найбільшість тоді перевага черг, найбільша кількість людей, які хочуть отримати закордонний паспорт. Термінал, наприклад, поставлений для того, щоб людям було легше займати ту саму чергу. Ось, тому що кожна людина, отримуючи такий талон, він бачить свою дату, свій час. Тобто я б не сказала, що це мінус для людей. Це навпаки плюс, тому що коли людина знає, що, наприклад, там на 15 грудня, на 10 годину її черга, то я думаю, що навпаки в людині, в наших громадян України якась, знаєте, така більша відповідальність полягає, тому що ну, фактично це той час, коли на тебе чекають наші спеціалісти, щоб надати тобі цю адміністративну послугу. Термінал з видачі талонів на прийом з'явився у Хмельницькому міському відділі управління Державної міграційної служби в червні 2015 року. Його поява значно спростила життя тим, хто збирався подавати документи на виготовлення закордонного паспорту. Черги у паспортному столі зникли, але кілька місяців тому вони повернулися. Раніше можна було взяти талончик хоч за місяць наперед. Нині ж, до прикладу, у вівторок термінал видає талони лише на наступний вівторок.
Наприклад, коли люди наші брали на місяць наперед, то не завжди ця людина і приходила, розумієте? Завжди були якісь, напевно, події чи життєві ситуації, коли людина там в зв'язку з чимось так особистим могла і не прийти. А ви самі розумієте, що коли одна якась людина не приходить, то, звичайно, це мінус другій людині, тому що він не тільки не може взяти цей фактично талон, а й не може отримати тоді цю адміністративну послугу. А так як зараз іде вже обмеженість в плані того, що дається тільки на короткий термін, так, тобто, наприклад, якщо ми говоримо про видачу талонів, то вже не так, як раніше було на місяць, наприклад, але на тиждень. То вже зараз наші громадяни з приводу цього стали більш відповідальними, тому що він знає, якщо він взяв саме на такий день і на таку дату, то він однозначно з'явиться. Враховуючи те, що адміністративна послуга нашим громадянам надається часом фактично від 7 до 10 хвилин, то тут варто зазначити, що, наприклад, вівторок і п'ятницю у нас іде прийомний день на протязі цілого дня, тому фактично в ці дні талонів зазвичай видається більше. Але враховуючи, наприклад, ті дні, коли в нас іде прийом громадян лише до обіду, тому що після обіду в нас іде видача документів, ось, то фактично в ці дні, наприклад, такі як четвер і субота, у нас ідуть зазвичай талонів трошечки обмежено. На кількість. Ми вирішили поцікавитись у головного спеціаліста сектору централізованого оформлення документів Хмельницького міського відділу управління Державної міграційної служби в Хмельницькій області, що зручніше для них – жива чи електронна черга. Ну, звісно, коли йде електронна черга, це йде зручніше і для спеціалістів, і для громадян самих, тому що в будь-який час громадянин підійшов до нас, коли йому зручно, підійшов до терміналу, на екрані висвітилася можлива дата, коли йому зручно підійти, він взяв талончик і на задані часи прийшов, подав документи. На це виділено часи, людина прийшла, подала документи. Отож, яка зараз процедура оформлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон? На сьогоднішній день процедура оформлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон залишилась без змін. Для оформлення вперше нам потрібен паспорт громадянина України, ідентифікаційний код і квитанція за сплату за закордонний паспорт. Перевагу надають зараз на біометрику, але якщо громадянин не бажає знімати, сканувати пальчики, вони можуть відмовитися, написати заяву про відмову і, будь ласка, відмовляється. Приходить громадянин з паспортом, з кодом, з платіжним документом. Заява оформлюється під час оформлення безпосередньо співробітником. Провіряється громадянином достовірність, правильність заповнення документів. Фотографуємо на місці. Якщо це сканування пальчиків, скануються пальчики. І ставиться підпис, яким громадянин засвідчує правильність і достовірність своїх документів. Скажіть, будь ласка, якщо людина хоче отримати звичайний, такий от як був раніше паспорт, чи має вона право і можливість це от зробити? Чи зараз все ж таки тільки біометрика або біометрика без сканування пальців? На сьогоднішній день вже йде біометрика і без сканування пальчиків, якщо хтось цього не хоче. Тобто отримати звичайний той... Не біометричний на сьогоднішній день вже не можна. Неможливо. Тому що із закону виключено положення про небіометричний паспорт. Чи можна подавати документи на оформлення нового закордонного паспорту, якщо до закінчення терміну дії існуючого залишилось менше року? Так, звичайно, якщо є бажання у людини поміняти старий закордонний паспорт на новий, це не звертається увага на термін закінчення. Вона може прийти і подати так само паспорт громадянина України, код, квитанція і цей попередній для обміну, і спокійно отримати новий закордонний паспорт. З якого віку оформлюють закордонний паспорт дітям? На сьогоднішній день з моменту народження громадяни документуються паспортом. Тільки те питання, що з 16 років він видається на 10 років, до 16-річного віку на підставі свідоцтва про народження і заяви одного з батьків оформлюється вже паспорт, повноцінний паспорт, але тільки на 4 роки. Скажіть, будь ласка, якщо дітки маленькі, там, до рочку, то от, чи потрібно дітей вести, щоб сфотографувати? Ні, є можливість сфотографувати дитину в себе в фотоательє, чи яка є можливість, і нам надати дві фотографії, 3,5 на 4,5 і одна велика фотографія 10 на 15, для того, щоб ми просканували для внесення фотографії в паспорт. Виготовлення біометричного закордонного паспорту за 20 робочих днів коштуватиме 557 гривень.
термінового – більше, ніж 800. Паспорт біометричний коштує сьогодні 557 гривень 32 копійки. Це збір адміністративний, і в нього входить вартість адміністративної послуги 253 гривні, і сам бланк паспорта коштує 304 гривні 32 копійки. Це якщо буде паспорт виготовлений? До 20 робочих днів, да, в звичайному порядку. Якщо це стосується вже термінового, до 7 робочих днів, тоді в нас коштує 810 гривень 32 копійки. Вартість адміністративної послуги збільшується, тобто стоїть 506 гривень, і план паспорта залишається без змін – 304 гривень 32 копійки. Чи зростає кількість людей, які хочуть отримати паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Станом на 1 грудня цьогоріч ми можемо сказати, що міграційною службою по Хмельницькій області оформлено і видано близько 60 тисяч закордонних паспортів. З них близько 9 тисяч – саме Хмельницьким міським відділом. Ось, якщо ми візьмемо порівняно з минулим роком, за 2015 рік, звичайно, ця кількість зросла, але не набагато. Якщо ж громадяни мають питання чи зауваження з приводу роботи відділів Управління Державної міграційної служби у Хмельницькій області, вони можуть зателефонувати на гарячу лінію. Управління Державної міграційної служби працює телефон гарячої лінії, він працює з понеділка по п'ятницю. Ось він працює фактично, якщо ми говоримо з понеділка по четвер з 9 до 6, в п'ятницю з 9 до 5. Ось номер телефону 63 80 56. Тобто кожен охочий громадян, в якого є якісь питання, є якісь непорозуміння, так, є, можливо, якісь недоліки, чи взагалі для отримання додаткової інформації, вони можуть звернутися на цей телефон гарячої лінії, висловити свої побажання, висловити свої думки, тобто запитатися те, що їм необхідно, отримати відповідну інформацію, і вже після отримання цієї інформації спокійно собі звертатися до міграційної служби для отримання будь-якої адміністративної послуги. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!